тут представлені також найкращі предмети з різних груп зберігання. Це і предмети археології, етнографії, історичні пам'ятки, природи та сакральні. Найкраще все, що у нас є в цій книзі. Крім того, для того, щоб люди, тому що не всі предмети представлені на експозиції, ми зробили тимчасову виставку саме цих раритетів, і вони представлені в фойє нашого музею, і до кінця року всі бажаючі наші відвідувачі зможуть оглянути ці предмети, вони представлені в тимчасовій експозиції з музейних раритетів.